Віталій Бабіченко був сапером 72-ї бригади. Неодноразово воював на Донбасі. Спочатку у 14-15, потім у 18 роках. Повернувся додому у Фастів 22 листопада. Вся сім'я радувалась, діти особливо його ждали. Будував плани, планував зробити вдома ремонт. Ми якраз 14 числа йому повинні були привезти нову кухню. Проте саме 14 грудня життя Віталія та його сусідки Сніжани забрав вибух у його квартирі. Невістка захворіла, залишилась під завалами. Взрив був на 4-му поверсі над нами. В центрі кімнати, квартира однокімнатна. Кухні взрива не було. Одразу ж виникло кілька версій щодо причини трагедії. Витік газу чи детонація вибухонебезпечного предмету у квартирі Віталія. Можливо, гранати. У цьому будинку 14 грудня пролунав вибух. Більшість мешканців із версією про витік газу не погоджуються. Проте і граната навряд чи спроможна здійснити таку руйнацію. Сім'я Віталія опинилася у непростому становищі. Окрім втрати чоловіка та батька, багато фастівчан вважають, оскільки хлопець воював, у підриві винен саме він. Якщо атошник, то точно привіз з собою сувеніри, які й спричинили вибух. Вибух газу – це може статися в будь-який момент в кожній сім'ї, з кожною людиною. Просто опинився не в той час, не в тому місці. І його так оклеветали. Він цього не заслуговує, він ветеран війни і хотілося б його ім'я очистити. Очевидно, у цивілізованому суспільстві індульгенцію за участь у бойових діях не дають. Проте і розкидатись сумнівними звинуваченнями також не варто. Тим паче, попередні результати експертиз дають доволі чітке бачення причини вибуху. На самому тілі жодних характерних таких тілесних ушкоджень, щоб могли говорити про те, що він тримав в руках чи був поряд з вибуховим пристроєм, теж не було знайдено. Скептики версії з витоком газу наголошують, вибух стався не в кухні, а в дальній кімнаті. Однак нічого дивного насправді в цьому немає. Це могло бути таким чином, що повітряна суміш була заповнена газом, вся квартира по всьому об'єму. І вже іскра, чи то від мобільного телефону, чи то від праски, чи то, можливо, ще від якогось електропобутового приладу. До речі, ми теж це поставили запитання експертам, що спричинило цю іскру. І от від цієї іскри вибухнула ця повітряна суміш. Випадок у Фастові є показовим для українського суспільства. Його позиція щодо сприйняття ветеранів не сформована. Воїнів часто ідеалізують і в підсумку розчаровуються через невиправдані очікування. Проте частина суспільства схильна до іншої моделі сприйняття. Його бояться, а бояться по одній простій причині, що не знають, не мають ніякої інформації про нього. Якщо сказати, що є якийсь ветеран, який побив свою дружину, то це один випадок, і будуть на нього звертати увагу. При тому, що інших 10 ветеранів, які переводять бабусь через дорогу або просто платять податки, на них не звертаються уваги. Саме із-за цього, що в нього якийсь інший досвід, і він не такий, як ми. Це один із етапів виживання. Дійсно, кожен ветеран має свій унікальний досвід, і він точно вже не такий. Але слід пам'ятати, в першу чергу він залишається людиною. Так, зі своєю позицією, думками та проблемами. Однак ветерани звикли діяти, перемагати, змінювати світ довкола себе. Залишилось відповісти на питання, чи готове суспільство до цих змін. В'ячеслав Назаренко, Олександр Соловій, про військо.